долучаємо. Пане Андріане, чи добре зі зв'язком, чи чуєте ви студію? Ну, мені дещо погано вас чути, але я сподіваюся, що ви мене. Так. Ну, я думаю, що зрозуміло питання, коли будемо говорити про тарифи на електроенергію. Неминучий, кажуть, цей процес. Скажіть, наскільки дорожче стане українцям по платіжкам сплачувати вже з осені чи навіть з наступного місяця? Ну, дивіться, в першу чергу я би хотів би звернути увагу на деякі неточності, які були сказані в ефірі щойно. Прошу. Була пропозиція про те, щоб атомна енергія, енергія АЕС пішла споживачам. Саме зараз так воно і йде. І справа в тому, що тариф для населення, який сьогодні є, не покриває собі вартість енерватому. І якщо дивитися по тому, яка собі вартість в енергоатомах, всі інші складові тарифу, то тариф беззбитковий для населення мав би складати 2 гривні 42 копійки за кіловат-годину. Це перше. Друге, було сказано, чи виграють олігархи. Насправді, здебільшого від цього підвищення їм і так не холодно, зважаючи від того, що фактично є 5 складових в тарифі на електроенергію. Це плата виробника енергоатому «Хідроенерго». Це плата за передачу, державна компанія «Укренерго». Це плата за розподіл, колишнього «Обленерго», частково там є власники і олігархи. Це постачальник універсальної послуги і це ПДВ. Так? Ну, насправді «Обленерго» вони і так отримують по своєму тарифу те, що вони отримують. От. І всі ці складові тарифи, вони є зарегульовані, вони регулюються державою або урядом, або НКРЕКП. Стосовно цього підходу, щоб ті, хто споживає до 100 кВт-годин, платили, скажімо, менший тариф, в цьому є небезпека, тому що не обов'язково. Так, споживання до 100 кВт-годин не є критерієм того, що домогосподарство є вразливим, що має малі доходи. Наприклад, ті, хто мають власні сонячні панелі, вони можуть споживати спокійно менше 100 кВт-годин. А може бути родина, яка справді має низькі доходи і споживати там 150 кВт-годин. Тому цей хід, він не зовсім нормальний. Але сонячні батареї в нас має дуже небагато сімей. Бідні люди не мають такої можливості, пане Андріане. Чи як? Чи може ми помиляємося? Так, я не можу просто розібрати, що ви говорите через зв'язок, бо дуже поганий зв'язок. Так, ну тоді про тариф все-таки давайте так поговоримо. Скільки може коштувати тепер кіловат? Та зараз 1.68 гривні ми платимо. Якою буде ціна і як ви би прокоментували оце вирівнювання тарифу і для промисловості, і для споживача? Це нормальна практика? Дивіться, ну, нормальна європейська практика, це споживачі побутові платять тариф вищий, ніж платять підприємства, комерційні споживачі, тому що ну, підприємства є оптовими споживачами, перш за все, і тому вони отримують низький тариф. Інше, що повинна працювати нормальна система субсидування, сьогодні вона такою не є. Тут гід студії сказав, що там в всьому в Європі там 10% складає платіжки за комуналку в доходах. Ну, насправді не зовсім так. У 2018 році в різних країнах ЄС частка домогосподарств, які говорили, що їм накладно оплачувати комунальні платежі, падала від 35% до 1% залежно від країни. Тобто Греція, Болгарія, Хорватія – це були країни, наприклад, де від 15 до 35% таких домогосподарств було. А це є найбідніші країни Європейського Союзу. Ви розповідайте нам про Францію, Німеччину і так далі. На ті країни, які ми орієнтуємося, да? Пане Андріане, ну ми говоримо про те, що ті країни, які ви називаєте, вони не є теж з великими статками. Це не є флагмани. Мені дуже важко говорити, бо я практично не чую, що зрозуміла. Вас погано зі зв'язком. Так. Пане Андріане, дякую дуже вам. Шкода, що погано зі зв'язком. Андріан Прокіп, експерт з енергетики Українського інституту майбутнього, до нашої розмови доєднувався.